Доброго здоров'я, мої любі, шановні глядачі. Вас вітає місяць серпень, а з ним і я, ваша Наталя Земна. У серпні місяці, хоч правда літочко і пробігло дуже швиденько своїми босими ноженятами, воно, здається, не бігло, а проскакало. Ми навіть іноді не помітили, як відійшла та чи інша рослина. Але тепер уже теж рослини на порі, отже треба придивлятися, щоб, не дай Бог, не згаяти час, не пропустити ту чи іншу рослину. Ось поруч зі мною зірвала рослину для того, щоб ближче вам показати і подивитись на неї. Ось ця рослина – це дика морква. Вона вже відцвіла своїми біленькими зонтиками, такими біленькими, ніжними, а посередині червона цяточка в тому зонтику. І ось ця квітка відцвіла, а тепер, як ви бачите, вже скрутився зонтик той, для того, щоб це насіннячко, яке там зародилося, щоб його, не дай Бог, не втратити недозрілим. А коли вже воно дозріє, цей зонтик відкриється, висиплеться насіння і знову буде квітувати наступному році морква дика. Морква дика іноді навіть, можливо, більш потрібна, ніж та, що в грядці висіваємо. Бо там корнеплід ми з'їли, а нам треба насіння. Для чого ж воно треба? А для того, щоб лікувати зір. Як часто нині зустрічається у людей катаракта. А дика морква, ці зонтики, насіннячко це такої, знаєте, молочно-воскової стиглості, воно добре лікує катаракту. Один лише отакий зонтик, можна трошки більший або такий маленький, подрібнити його, залити склянкою окропу, настояти годину, а можна і більше, години-дві, а потім процідити і вживати по чверті склянки 4 рази на день. Але це не єдиний талант дикої моркви. Вона лікує серце. Вона лікує стенокардію. Якщо я вам показувала рослину, болота нігрум, білокудрені, чернеючі, а та заспокоює біг серця, тобто, щоб воно не стукало швидко, щоб не було тахікардії, то морква дика. А лікує серце тоді, коли людина, ступивши кілька кроків, починає задихатися. А лікарі поставили діагноз – стенокардія. Ось дика морква при стенокардії дуже добре допомагає серцю. Людина, попивши такий чай із зонтиків дикої моркви, з цього насіннячка недозрілого, уже через 2-3 тижні може ходити спокійно, іноді навіть і бігати, підніматися на сходах. Дика морква ще лікує нирки і взагалі всю всечистотеву систему. Вона допомагає ниркам працювати і виводити солі білі, кальцієві, солі, які спричиняють остеохондроз. Підсумували? Дика морква лікує катаракту, стенокардію, чистить судини, рятуючи їх від склерозу, і лікує нирки, допомагає їм працювати і виводить солі, фосфати, карбонати, трипельфосфати, ті, які, спричиняючи остеохондроз, і відкладаються в верхній частині людського організму. Ось ви побачили, яка щедра і багата природа в серпні. Тому що навесні, в травні місяці, ми не могли взяти зонтик оці із насінням. А тепер не прогавте і не полінуйтесь. Зберіть дику морку, висушіть, а потім будете готувати чай для того, щоб бути здоровими. Бо вся природа навколишня. І я бажаємо вам міцного здоров'я.